Усім великий привіт! Рада вас вітати з магазину Second. Сьогодні останній день завозу, 47 гривень за кілограм, а кросівки заважили 37 гривень. Це просто копійки. Вони з натуральної замші і шкіри. Нічого такого поки що я не знайшла. Це маленький магазинчик, місто Львів. Останній день завозу, тобто сама найнижча ціна, яка тільки може бути. Ціна $1 приблизно, трішки більше як $1, трішки менше як євро за кілограм. Тобто, саме цікаво знаходити знахідки в такий день, коли вже за цілий тиждень розібрали все. Я пішла дивитися одяг, теж поки що нічого немає, я вже трішки часу перебуваю. У відео це все відбувається швидше, але насправді я ходжу і поки що ще нічого не знайшла. Так що, сподіваюся, все ж таки я знайду, передивляюся все детально. Досить багато покупців, непогана сорочка, і це натуральний шовк, але я побачила вже трішки навіть згодом у кадрі. Видно, це італійська сорочка, видно, що якесь забруднення, якісь плями. Дуже жаль, мені подобається лавандовий колір, це мій улюблений, і вона могла би бути для мене, ця сорочка, але я її залишила. Так як є дефекти. Товару досить дійсно багато непоганого, але багато є мас-маркету, поліестеру, а я шукаю саме преміум або люкс бренди від COS, непогана сорочка, але у вирізі в неї був дефект. І мені прийшлося її залишити. Звичайно, що речі можна перешити, там, врятувати якусь річ від. Ще побачила ось такі кюлоти, мене зацікавили, вони такі незвичні, яскраво жовто-лимонний колір, і вони середньої щільності в'язки, таке відчуття, що тут навіть є трішки вовни в складі. Буду їх зараз дивитися, ні єдиного бренду немає, ні складу на цих кюлотах. Ще вибрала пару речей від відомого культового американського бренду Eddie Bauer. Дуже рідко зустрічається в секонд-хенді, блуза новесенька. І від Betty Barclay, це німецький преміальний бренд. В нас у Львові є магазин з цим брендом. Ще ось така блуза мені сподобалася. Навіть я хотіла би її придбати, але теж згодом побачила, що у вирізі теж розірвано чуть-чуть. І я думаю, що я її залишу, але ще подивлюся. Ця блуза заважила неповних 6 гривень. Далі пішла шукати. Вже декілька речей я відклала, але я буду передивлятися, тому що останній час я приносила додому речі ніби хороші, а потім я додивлялася, то якась дирочка була, то я ще щось не додивилася. Тому постараюся сьогодні бути уважнішою, або я буду брати речі, свідомо бачачи, що там є дефект. І від Hallhuber теж німецький преміальний бренд, ось така сукня, шифону, це поліестер. Непогана досить сукня, не знаю, буде трішки короткувата. Ще мені сподобався від Blue Motion, від швейцарського бренду комбінезон з трикотажу. Теж мені сподобався, комбінезони, в принципі, я люблю. Не знаю, від Sant, це данський бренд, і досить по високих цінах продає свої речі. Теплий кардиган, такий на вигляд навіть трішки якби твіт. І в складі є вовна і альпака, непоганий склад, і він в непоганому досить стані. Чи він мені потрібен, ось цей кардиган, теж я не впевнена, хоча він такий мінімалістичний, по спинці таку мав з тканини смужку цей кардиган, а ось ця річ мені сподобалася досить. Це Австралія, і це відомий культовий австралійський бренд Sifoli. І в складі шовк натуральний і віскоза, така яскрава штучка, і заважила 4 гривні. 4 гривні. Ще сподобався ось такий кардиган. Як сподобався, непоганий з того всього, що є, то я дивлюся речі, які мені більше сподобалися. Це не означає, що я просто нічого не бачила в житті і вони вау. Я вибираю саме з цього асортименту, що на даний момент є.
Далі я пішла дивитися штани. Було пару непоганих досить брендів, відомих. Можна було би щось придивитися, але вони всі були в цілому скіні, завужені, а таких штанів у мене вже є вдосталь. Не те, щоб їх не було в мене, тому я вирішила вже їх поки що не купляти, хіба це буде якийсь важкий люкс, щось таке неординарне, то звичайно, що я візьму, а просто так якісь преміум посередні бренди, то я брати не буду. Дорогущий, можна сказати, що люксовий навіть бренд, відомий, боюся, що я його неправильно прочитаю, тому я утримуюся. Я б ось ці штани забрала, але по штанах такі смужки, правда, з двох сторін. І не зрозуміло, чи вони мають такі бути, бо якби вигоріли, то би вигоріли з однієї сторони, якби були так складені, якби і вигоріли. Тому я думаю, що це могло би так і бути. І від мого любимого бренду датського кафе теж були штани. Ну, і ніби і багато чого було, що мені подобалося, але не настільки, щоб я відклала і роздивлялася для покупки, тому що вже маю такого досить багато і буду утримуватися. Від Manila Grace, я вже говорила про цей бренд італійський. Штани цього бренду коштують від 150 євро, там рідко що 130 є. І я їх повісила, їх залишила. Не мій, до речі, і розмір був, і низька посадка, і скіні. Останній день не знайдеш щось такого супер модного, я бачу, тому що зараз важко дуже щось знайти. Теж непогана сукня, бавовна, така картата. І я вже збиралася йти, як побачила бірочку Max Mara і просто оторопіла. Це джинсова сорочка з такого приємного м'якого джинсу. Напевне, був якийсь комір, залишилися гузички, але в цілому сорочка в ідеальному стані. Но тут теж не було два гузичка. Тому її і не забрали, цю сорочку, це розмір S. Я дивлюся, чи можна перешити від коміра ці гузички, але там по розміру менші. Але там, де бірочка, є додаткові гузички і ще ось такий гузичок, який би міг бути вверху. Дивлюся склад, це бавовна з еластаном, розмір S, може бути мені впритик, я трішки поправилася. Гузички можна, я подивилася, гузики можна перешити. Є запасні гузики, я зверху візьму нижчий гузик, а отой з камінчиком я візьму в районі коміру. Так багато брендів якби гудзики там пришивають, тому це буде нормально. І сорочка заважила неповних 10 гривень. Оце так знахідка. Я думаю, що я заберу цю сорочку, ще трішки подивлюся на її стан, передивлюся, подумаю, проаналізую, хоч що там аналізувати за такі гроші. Вучу, і ще непоганий піджак в новесенькому практично стані. Цього тижня я була ще в 2 магазинах і навіть не знімала, нічого не було. Сподобався ось такий жіночий жакет і, на жаль, це від Зари, хоча але дуже якісно пошитий, 50-й європейський розмір. І великі розміри є, він ідеально, він практично у новому стані. Жаль, що не мій розмір, його б я забрала новий жакет від Zara і ніхто не купив в останній день, тим паче великий розмір. Великих розмірів було сьогодні досить більше. А ще була сумка від типу Louis Vuitton. Видно, що це фейк. І, звичайно, вона б не дожила до останнього дня, ручки вже були пошкоджені, а сама сумка в цілому була в досить хорошому стані. Я бачила, як її носила одна жінка, і теж вона її не забрала. Потім я підійшла і бачу, що є. І мої покупочки сьогодні склали лише 42 гривні. Я проголодалася і забігла в Інтемпо. Тут теж на вагу їжа. Я взяла борщик, гречечку, печіночку і вже сита відправляюся додому з хорошим досить настроєм, тому що мене сьогодні очікує ще одні новинки.
Сьогодні привезли посилочку від моєї сестри з Італії, і серед різних таких подарунків було 3 ще позиції, з якими я би хотіла поділитися. Це парфумована водичка, це коктейль Реале і вінтажна порцелянова двієчка. Коли я відкрила посилочку, я була просто в захваті, дуже багато різного всього, за що я вдячна своїй сестрі. Ну, це мене просто вразило. Це Марта Марзото, відома італійська дизайнерка моди, текстилю та інтер'єру. Коли я це все просканувала, побачила, що це ручний розпис, позолота 24-каратним золотом. Ці вироби часто зустрічаються на антикварних аукціонах, як вінтажні предмети інтер'єру. Ну, я просто в захваті. Ще парфумована водичка була. Це L'Herbolario Alba in Asia. Це свіжа квіткова мускусна композиція і виробник Італії, місто Лоді, як упакована, і аромат мені дуже підходить. Далі це коктейль Реале, італійський медовий продукт преміум класу, така оздоровча суміш з 4 цінних продуктів бджільництва, мед, пилок, маточне молочко, прополіс для зміцнення імунітету. І я вже цим всім користуюся, п'ю цю суміш ароматною водичкою парфумованою користуюся. Свої покупочки я вже розвішала, привела в порядок. І заплатила я за 5 позицій 42 гривні. І що ж я забрала від Betty Berkeley? Цю футболочку, бо не дуже був такий вау-вибір. Все ж таки хотілося щось придбати. Футболка непогана, преміум бренд, не дуже, якби мої кольори я не дуже люблю. Таке яскраве. І ще я забрала ось цю блузу від Eddie Bauer, це культовий американський бренд, з мережі вона в новесенькому стані. Така базова синя, це 100% легесенька бавовна. Думаю, що пригодиться. Я зараз ці речі примірюю, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам сподобалося з моїх покупок, з моїх знахідок, з того, що мені подарила сестричка, напишіть. Від Максмари я вже перешила гузички на цю сорочку. Тут вверху я пришила той запасний гузичок, який він і мав бути, бо він був запасним в Максмарі. І ось ці 2 гузичка я перешила. Все просто ідеально, сорочка прекрасна. Боюся, що вона буде на мене впритик, то я її віддарую, або, можливо, я ще похудаю. Ну, залишити Максмару я дійсно не могла без неї. І ось забрала ці кюлоти. Думаю, що вони будуть мене повнити. В'язані, такий яскравий жовтий колір мені сподобався. Кюлоти в цілому такі короткі штани я люблю, але примірюю, подивлюся. А ви напишіть обов'язково в коментарях, чи дуже товстою і я виглядаю в цих кюлотах. А цю туніку, звичайно, я забрала, вона мені прекрасна. Це шовк натуральний і віскоза. Сподіваюся, що я поїду відпочивати. І цю тунічку я одягну, і ви побачите її у відео. Туніка просто прекрасна, вона неймовірна, але це шовк натуральний з віскозою, яскравий. Я згадала, як я відпочивала в Єгипті і сподіваюся, що знову поїду. Привіт, мої дорогенькі! Дуже дякую, що ви додивляєтеся майже до кінця. Це закінчення відео. Сподіваюся, було цікаве, інформативне, таке трішки інтенсивне. Думаю, що вам не було скучно.
Знахідки були непогані, але їх мало. І хочу сказати, що дехто пише, от якби ви одягли так-то, і можна було би по-іншому, ви неправильно комбінуєте. Я хочу вам сказати, що я показую у відео те, що я знайшла саме в той день знахідок. І я комбіную, міксую між тим, що я знайшла. Звичайно, що в повсякденному житті я буду між своїми речами комбінувати. Але у відео я хочу показати вам те, що я знайшла сьогодні. Сьогодні я додавала кеди, які я знайшла у інших відео, тому що цього разу я не знайшла взуття. Сподіваюся, вам сподобалися подарунки для мене, які мені зробила моя сестричка. Їх було досить багато. Там їжа різна, такі смаколики цікаві. Ну, саме більше, що мене так надихнуло для показу, для вас, для моїх глядачів, думаю, що вам цікаво було, ця парфумована водичка італійська. Я люблю косметику, парфуми італійські. Дуже взагалі люблю все італійське, італійську музику, особливо класичну музику італійську люблю. Мистецтво, бренди і взагалі Італію, їжу італійську, яка мені абсолютно підходить. Вона легка в приготуванні, швидка в приготуванні, так? Якби, і вона досить корисна, вона не є важкою, бо наша, насправді, їжа українська, вона дуже важка. Оці сала, я не розумію, ці холодці і так далі, майонезу купа. Ну, от такі в мене були знахідки. Джинсова сорочка від Макс Мара, ну, вона мене обтянула, бо це есочка. І, ну, але залишити я її не могла, цю сорочку. Я можу носити якби по чомусь, ну, можна її, в принципі, носити так от. Або я її віддарую, або кудись я її прилаштую. Такі жовтенькі кюлоти в'язані, ось ця від Бетті Берклі футболочка. Тоніка, можливо, побачити її десь на мені на відпочинку. Ну, як я її мала сьогодні міряти, вона коротенька, своїми білими незагорівшими ніжками, тут все демонструвати, якби не захотілося мені. Сподіваюся, коли Бог поможе і я поїду кудись відпочивати в теплі краї, то сподіваюся, цю тоніку я візьму з собою, це віскоза і натуральний шовк. Хотіла додати, що я п'ю оцю біологічну добавку, що я показувала у відео, де мед, прополіс, оцей пилок. І я п'ю на ще серце, мені так добре, якби дуже вільно себе почуваю, так полегшено, легко досить, можна так сказати. Ну, парфуми – це моя любов. Сестра знає мій смак і вона попадає просто один-один. От всі парфуми, які вона мені подарувала, це мої одні з самих найулюбленіших. І що? Ну, ця двіючка від італійського дизайнера, ця двійка блюдечко і чашки, цей набір з фарфору тонкого, з позолотою 24-каратного золота. Це просто вау! Добавиться в мою колекцію. В повсякденному житті я люблю такі прості, досить речі в інтер'єрі, в посуду, так, такі мінімалістичні. А от вже для колекціонування, такі більш вінтажні, то мені подобаються такі вечірні, в якомусь такому навіть візантійському стилі. Класика подобається, мені досить подобається Мейсонівська фабрика фарфору. Ну, додавалося в мою колекцію мій фарфор. Я затягнула з часом, хотіла поговорити, хотіла сказати 3 слова. Всім дякую за те, що були у відео, за те, що дивилися. І от бачите, розмова трішки затягнулася. Хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка, коментар, що вам сподобалося, які речі сподобалися. Ну, я вибирала з того, що є, а не те, що я ж не прийшла в бутік і я могла вибрати там то. Ви повинні розуміти, глядачі, що коли ви пишете все фу, ну, можливо, для когось це фу, для когось це не фу, але я вибирала, якщо це, я так буду вважати, що це все фу, то відео просто не вийде, ви не побачите відео зі знахідками. Так що, напишіть в коментарях, що вам сподобалося, які речі сподобалися. Джинсова сорочка, ну, проста джинсова сорочка. Що тут не модного? Макс Мара, люкс бренд, важкий люкс, до речі.
Що вам сподобалося з подарунків моєї сестрички? І взагалі, як ваш настрій, як ви плануєте зустріти Великдень? Чи плануєте ви кудись поїхати в теплі країни на відпочинок? Діліться своїм життєвим якимось досвідом, не тільки про секонд-хенд. Ми не живемо тільки одним секонд-хендом, якимись знахідками. Ми живемо різними життєвими якимись пригодами, подіями в нашому житті відбуваються. Тому діліться, нам буде цікаво, коли ви поділитеся. Мені тим паче. Чекаю на вас в коментарях, чекаю на вашу підписочку, підтримку. Ось так я трішки поправилася. Жирненька ще камера додає. Ой, просто треба скидати. Тому що я ще осінню влазила прекрасну весочку. От прекрасну весочку, а зараз есочка на мене вже замала. Так що пора худати. Але я працюю над тим. Я займаюся не кожен день, десь через день. Я займаюся інтенсивно ранками. Якби п'ю протеїнчик, вже так не повернеш молодість, і тіло не буде таке красиве, як колись. Мене трішки такі є. Хоча я не скриваю свої роки, так що мені 55 років, бо є блогери, які взагалі їх питають, скільки вам років, ніде не пишуть, вони так скривають, по відео видно, що років не 20, наприклад. Там і що скривати, всі, дай Бог, доживуть до 55 років, так, це прекрасний вік, і 65, і 75, і хто дивиться 85, напишіть мені. Теж такі є активні дуже дівчатка 85 і вище, і все прекрасно у них. Це як дороге вино, воно вистоюється в жінки досвід якийсь життєвий, і вона така більш наповнена, духовно. І красота, вона по-своєму, вона внутрішня красота відображається, в погляді, в посмішці. І хто такі пише речі, ви просто бідні душею, що пишете, хоч ти там стара, або тебе там шкіра не молода. Звичайно, в мене ж не може бути 20 років, тим більше в мене немає ніякого втручання, абсолютно, це вже, якби мені додає багато бонусів. Ні єдиного в мене немає якогось медичного втручання, ніякої пластики, підтяжок і так далі. Живу собі та й живу, нікого, як то кажуть, не чіпаю, не комплексую так, веду свої блоги. Багато хто пише, що він такий красивий і гарний, там хейтить нас, блогерів, так? Чого ж ви такі красиві і ви не виходите в ефір? Ой, мене вже так занесло сьогодні. Це капець. Але не всі додивляються до кінця, тому те, що я зараз розказую, ділюся якимось своїм досвідом, враженням, своїми думками, своїми емоціями, то не всі додивляться. Що я хотіла донести взагалі до глядачів, що скільки би вам не було років, не бійтеся самовиражатися і самостверджуватися перед самим собою. Бо ви завжди будете думати, що я не зовсім гарна, не настільки гарна, щоб вийти в ефір, так? Я не настільки... У мене красива фігура, я не настільки красиво розмовляю, у мене не такий голос, я тамару не вимовляю, я ще картавлю. Там різні можна знайти тисячу і одну причину. Або там я не буду знімати влог, бо в мене квартира не така, або ще щось. Знаєте, на кожного знайдеться глядач, кому буде щось близьке. А які б ви не були самі досконалі, красиві жінки, це не що всі на них підписані і всі їх дивляться, та не всі. У нас дощик, темновато, а коли темновато, якість відео не дуже хороша. І я вже купила 2 лампи, одну досить дорогу, вона така багатофункціональна, різні підсвітки. Ага, вона ще більше такі робить кольори, якісь штучні, вона мені нічого не допомагає. Потрачені гроші на ці лампи, я вже не знаю. Напишіть в коментарях, як ви блогери і знімаєте відео, яка лампа сама краща. Можете порекомендувати. Я знаю, що є студійні, дуже дорогі студійні, мені за такі гроші, я ж не хочете ж ви мене підтримати настільки, щоб я така була мільйонниця блогера. Жаднюшки ви, не хочете підписатися, сказати: Надя, ми тебе любимо, ми тебе слухаємо. Ми надихаємося твоїми пошуками, ми біжимо на наступний день або в той же ж день купляти собі, шукати бренди. Я стараюся. Все, па-па. А то мене так затягнуло.
Так затягнуло. Вже їсти хочу, кави хочу. Папусі! Зажурилася я. Ай-яй-яй-яй-яй. Журба прийшла. А я ношу окуляри. У мене дуже зараз поганий зір, до речі. Не можу ніяк зі своїми улюбленими глядачами попрощатися. Треба заробити на нормальні окуляри.